Пропивничани скаржаться, все частіше зустрічають порожні полиці в крамницях. Кажуть, продуктів та побутових товарів помітно поменшало. Ну, таке макарони хотіли взяти, немає. Дивилися. Майонезу немає. Ні консерви, ні нічого немає. Ходимо. Продавці відповідають, здебільшого така тенденція спостерігається в мережах всеукраїнських супермаркетів. Адже через війну порушені шляхи доставки товарів. Та заспокоюють, все необхідне в область поступово підвозиться. Всі інші групи товару до нас повозять, просто трішки в меншій кількості, так як хочуть зробити доставочку на всі магазини, адже всім людям потрібно здійснити покупки необхідних товарів. Хліб постійно підвозять, свіженький у нас. Зберігати спокій та не створювати ажіотаж людей просить і керівництво області. Навпаки, завдяки аграріям, виробникам та постачальникам, що попри війну працюють у звичному режимі, продовольство надходить в магазини. Взагалі-то українці люди запасливі. І я не можу, я завжди думаю, що в когось чогось там особливо немає. Це ліки так. Можливо, щось трапилося із-за того, що транзитних пасажирів дуже багато. Транзитних людей, вони безумовно, вони виїхали, вони вже поголодували, вони вже жахи пережили. Щось вони тут на більш ситій території, вони безумовно скуповували і їхали далі. Це правда, бо і ціни в нас більш-менш нормальні, стабільні. Аби підприємці не спекулювали цінами під час війни, Кабмін запровадив контроль за вартістю продуктів, пального та ліків. Контролює це Держпродспоживслужба області, тож сюди можна скаржитись. Найбільше повідомлень територіально до нас надходить саме з міста Кропивницький, також багато з Малої Виски, Голованівський та Новоукраїнський райони. І дуже велика кількість повідомлень про завищення ціни надійшла з селища міського типу Смоліне Новоукраїнського району стосовно ціни на пальне, бензин і газ. Там дійсно ми бачимо дуже високі показники зростання ціни. Оперативно реагуємо на ці повідомлення, виїжджаємо на об'єкти, фіксуємо, що дійсно завищення цін на ці групи товарів є. Дані про недобросовісних підприємців передають до військової адміністрації, де їх і притягують до відповідальності. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.